закладена освітня субвенція, що урядом Яценюка у 2016 році дала сьогодні один із найкращих результатів в Україні. Вдалося в цьому році, станом на 31 серпня, закупити 27 шкільних автобусів. Це абсолютний результат по всій Україні після Київської області і багатомільярдний бюджет. Друге, дякуючи зусиллям наших місцевих громад, ми можемо замінити в тому числі і парк застарілих автомобілів. І третя дуже важлива функція, яку виконує сьогоднішня передача шкільних автобусів. Ті види транспорту, які в 2014 році були передані в зону АТО, а це 4 автобуси у Доманівці з Доманівського району і 2 у Казанці, ми сьогодні їм повертаємо. Це якраз говорить про те, що всі обіцянки, які були дані урядом Яценюка, і ті фінансові можливості, які були закладені в цьому бюджеті, вони абсолютно солідарні з тими потребами, які є. Дуже важливо сказати, що ці 27 шкільних автобусів рівномірно будуть розподілені серед усіх районів області, але хочу звернути увагу ось на які компоненти. Ті райони, де були створені опорні заклади, отримують додатковий транспорт і вже отримали додаткове фінансування. Разом із тим хочу сказати, що найближчим часом ми у Верховній Раді будемо розглядати в першому читанні, можливо, проголосуємо в цілому закон України про освіту, який дозволить збільшити фінансування до рівня ВВП 7%. Другий важливий пріоритет – це закон України про спецконфіскацію, який дозволить в середньому на 2000 гривень щомісяця додавати нашим учителям заробітну плату.